У неділю, 26 грудня, волонтери Хмельницької громадської організації «Врятуй життя» востаннє в цьому році влаштували благодійну торгівлю та збір коштів для безпритульних тварин, розповідає волонтерка Дар'я Попович. Ярмарка проходить дуже хорошим чином, дуже багато містян завітали разом з дітками, учні з різних шкіл приходили, приносили як їжу, так і різноманітні теплі речі. І також у нас там є скринька допомоги, і всі по бажанню кидають. Та розповідає, на що підуть зібрані гроші. Або на погашення боргу, тому що у нас кожного дня тисячі в різноманітних лікарнях. Наша бригада волонтерської допомоги швидкої кожного дня возить безліч тварин на лікування, і в нас постійно борг. На прилавку волонтерки Валентини Полякової на цьому ярмарку – екопродукція. Це наш екопроект, і весь прибуток іде на наш притулок «Врятуй життя». Потреб дуже-дуже багато. В цьому році ми зробили пічку для наших волонтерів, для того, щоб вони готували їжу, бо вони на кострі це все готували. А потім зробили дах багатьох вольєрів, тому що протікало, собаки були під дощем. За її словами, продавати екосумки та екоторбинки на користь безпритульних тварин спробувала 2 роки тому і, каже, успішно. Ми зробили такий пробний варіант, і він дуже класно розійшовся. Там перші 20 чи 30 торбинок, які ми взяли, за свій рахунок, за рахунок наших волонтерів, продалися дуже швидко. Хмельничанки Наталія з дочкою Діаною долучилися до благодійності, бо, кажуть, люблять тварин і нещодавно взяли додому кота. Він сам в під'їзді до нас прибився, і я вже мусила принести, і мама зрозуміла, що вже нікуди ми не дінемось, що кіт залишиться в нас. Наталія каже, кота полюбила. Я взагалі не знаю, як можна жити без кота. Валентина продає інший крам – шкарпетки для тварин, прикраси, значки, календарі з фотографіями собак і кішок, яким уже знайшли господарів. Цим займається волонтерка Вікторія Чернілевська. От у нас на ялинці є фото декількох цуценят і кошенят, які прямо на зараз шукають домівки. Ми вже прилаштували, мабуть, декілька сотень тварин за останні десь півтора року. Тварини знаходять дім не так швидко, як хотілося б, мабуть, але успіхи є. Вікторія каже, до них потрапляють тварини з вулиці, які, розповідає, народилися там або куди їх викинули люди. Під опікою нашої організації вдосталь зараз тварин, це близько 100 собак в притулку нашому. І на перетримках у нас зараз дуже багато котиків і цуценят, і хворих тварин, які в подальшому будуть також шукати дім. За її словами, організація має сторінки у соціальних мережах, на яких систематично викладають інформацію про своїх підопічних та їхні потреби. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.